Шановні друзі, доброго дня. 26-та доба активної фази російсько-української війни. Воєнно-політичне керівництво України контролює ситуацію. Противник майже втратив змогу наступати будь-де на території України. І лише веде лише тактичні дії, накопичення резервів, які піддаються нищівним ударам наших ракетних військ, артилерії та авіації. Протягом ночі сьогодні вказані наші сили наносили потужні удари по противнику. Він має чергові втрати. Противник вдався до ударів у відповідь, але по зрівнянню з нашими ударами вони були маленькі і не страшні. Сьогодні я вам надам втрати ворога в дещо незвичній манері і виміряємо їх не кількістю одиниць, а організаційно-штатними структурами. Отже, наші війська на 26-ту добу активної фази російсько-української війни знищили 11 батальйонів танків, 34 батальйони бойових броньованих машин, 5 дивізіонів реактивної системи залп вогню, 17 дивізіонів ствольної артилерії, майже 5 авіаполків самольотів і 5 авіаполків вертольотів. Це загалом становить 3 комплекти ударних російських армій як оперативно-стратегічних з'єднань. Тобто ми знищили з вами 3 російські ударні армії і 1 повітряну армію. І загалом 4 армії з 10, які є у Російській Федерації. Дякуючи нашим військовим і іншим силам оборони, хочеться ще додати величезну подяку співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, які рятують людське життя попри всю небезпеку, в якій їм доводиться це робити. Вони часто роблять це під обстрілами, безпосередньо розбираючи завали і рятуючи людей, коли вогонь противника ще не припинився. Для цього потрібна надзвичайна мужність і професіоналізм. Часто зразки цієї мужності переважають ті, що демонструють солдати на полі бою. Такий самий низький уклін і велика подяка нашим медикам, особливо тим, хто працює в бригадах швидкої допомоги, які рятують життя маленьких дітей, старих, військових, всіх нас, ризикуючи власним життям. Низький вам уклін ще раз і подяка. Все буде Україна, слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.